Вітаю, дорогі друзі! В мене до вас таке питання. Батьки, які мають маленьких дітей, ви готові поринути в європейські стандарти, європейські традиції? До чого я веду? А до того, що з 24-го року є 90% можливість, що в Україні по школах від першого класу будуть пропагандувати ЛГБТ-спільноти. Ой, вибачаюся, толерантність буде до ЛГБТ-спільнот. І будуть роздавати так звану літературу. Літературу ЛГБТ-спільнот, в якій будуть розказувати, як правильно має спати хлопчик з хлопчиком, дівчинка з дівчинкою, що при цьому не потрібно робити, і ще парочку цікавих моментів, які я не можу тут озвучити, бо TikTok не дозволить. От. І заключне питання. Чи готові ви, щоб ваша дитина вже від першого класу знала, що таке статевий акт хлопчика і хлопчика, або дівчинки і дівчинки. Будемо так культурно говорити. Якщо ви згодні, підписуйтесь. Якщо не згодні, ставте лайк, ну і пишіть коментарі.